Доброго ранку, прямому ефірі «Таврійські новини». У студії Оксана Хлєвоса ми починаємо наш новинний день. У Херсоні завершився особисто командний всеукраїнський чемпіонат шашок серед юніорів. У ньому взяли участь 74 гравці з 9 областей України. Кореспонденти Суспільного побували на нагородженні переможців. Сьогодні в шахово-шашковому центрі Херсона нагороджували дипломами і медалями переможців всеукраїнського чемпіонату шашок. Турнір тривав 8 днів – з 10 до 20 години. Спортсмени змагалися у трьох видах – класичній, швидкісній і блискавичній грі. Абсолютний переможець – збірна Івано-Франківської області. Вона взяла три перших місця. Херсонська область теж не послала задніх, вона взяла два третіх та друга. Це у загальнокомандному заліку. Крім цього, у особистому заліку у нас перше місце – Яремчук Ксенія, блискавична гра юніорки до 19 років. Друге місце – швидка гра юніори до 19 років Полєвщиков Кирило. Друге місце – класична гра скороход Дарина юніорки до 19 років. Та третє місце – Зелінська Аліна, дівчата до 13 років. В командному заліку посіли перше місце шашисти з Івано-Франківська. Взагалі непогано проводяться турніри, це вже не перший турнір і не останній, я так думаю. І взагалі традиційні турніри – це офіційні змагання чемпіонату України, які тут проводяться щорічно. І, в принципі, всі задоволені. Скажімо, умови непогані і, по-перше, це будинок. Будинок, дійсно, шахів і шашок. Це палац. Була дуже запекла боротьба. У мене було 4 суперниці на місця. Тобто мені вдалося обіграти 2 суперниць і вийти на перше місце з відривом на 1 очко. Турнір мені сподобався. Суперники не були дуже важкі. Скажи, як давно ти займаєшся шашками? Я? Ну, десь 2 роки. У Дениса Меженіна з Запоріжжя три перших місця. Результатом я дуже задоволений. Три перших місця, в мене давно такого не було. Минулого року я зайняв 2 перших місця, але з останнього виду програми мені довелося поїхати через білети, там з часом не співпадали. І наступне змагання, до якого я готуюся, ну, з найважливіших – це чемпіонат Європи, звісно, який буде в серпні, на початку серпня. А так, Кубок України серед чоловіків, мабуть, якісь міжнародні змагання серед чоловіків, я ще не знаю. Ще планую це. Задоволені своїм результатом і подружки з Херсона Ксенія Яремчук та Дарина Скороход. Шашками займаюся з 2 класу. Я побачила об'яву і вирішила спробувати себе, тому що ну, мені сподобалось. Я вдома грала з родичами, мені дуже сподобалось. Займаюся я цим, тому що я дуже захопилася ними, вони розвивають мозгову активність, розвивають кмітливість, витривалість, цілеспрямованість. Турнір був дуже відповідальний для мене, а я перейшла в цю групу вперше. Я відібралась на Європу та світ, я зайняла 2 місце, я маю шанс поїхати за кордон, представляти нашу державу. Олена Проценко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. На Херсонщині слід очікувати погіршення погодних умов на кілька днів. Мокрий сніг, ожеледь та хуртовини. Про це телефоном нам повідомила Світлана Сушенко, заступниця начальника Херсонського центру гідрометеорології. Далі детальніше. 22 лютого на території Херсонської області очікується суттєва зміна погодних умов. Південний циклон, який переміщується на території нашої області, ускладнить погодні умови, які визвуть сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь. На півночі та сході області очікуються також хуртовини, посилення північного вітру до 15-20 метрів за секунду. На території області очікується поява снігового покрову. На автошляхах області очікується ожеледиця. Температура до того ж 22 лютого буде аномальний ход температури повітря. Тобто температура повітря вночі буде тепліша, ніж в день. Температура повітря 22 лютого очікується в діапазон від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.
цей циклон дуже стрімко пройде територію Херсонської області, тож уже 23 лютого всі явища ослабнуть. Очікується невеликий сніг, місцями хуртовини. Це, скоріше всього, буде схід області. На автошляхах знову ж таки отримується ожеледиця. Збережеться північний вітер поривами до 20 метрів в секунду. Вночі 23 лютого температура повітря опуститься до 6-11 градусів морозу. В день теж буде морозно і температура становитиме 0-5 градусів морозу. В день 23 лютого всі явища припиняться. Тож уже у неділю 24 лютого нас очікує пісно зимова чудова погода. На цю годину в мене все. Бажаю вам приємного продовження дня. Зустрінемось через півгодини.